Доброго, вентиляція з підвалу, чи треба вихід піднімати вертикально по стіні південна сторона, чи достатньо прорубати отвір, як правильно склеїти ППС, ПСБ для набору товщини? Так, вибачайте, друзі, тут ще у нас друге питання у Олександра. Так, є сходи у підвал, стіни, цегла, чим краще їх оздобити? Ну, краще взагалі їх нічим не оздоблювати, бо цегла – це божована кераміка, навіщо її оздоблювати? Під решивку поклали, обліцювальне, да і все. А якщо використати клінкерну цеглу, то взагалі чудово, ще й виглядати буде класно. Значить, питання оздоблення залежить, ну, взагалі тут ні. Скажімо так, оздоблюйте чим хочете, але волога витривала. Якщо це штукатурка, то цементна вапняна, десь М75, М100, і далі може бути фарбування або обліцювання керамічною плиткою, наприклад. Фарбування, ну, ви вже обираєте якби фарбу любу, чому? Тому що, якщо ви не зробили нормальну гідроізоляцію, чим би ви не фарбували, вам це не допоможе, бо волога буде йти через цеглу і руйнувати вашу фарбу. Тому в такому випадку, от як ви зробили, у вас обов'язково повинна бути пара гідроізоляція, щоб стіни були сухі, щоб цегла була суха. І коли вона суха, коли з ґрунту волога не потрапляє в конструкцію, то в такому випадку і фарбування і обліцювання будуть триматися. А якщо, на жаль, ви не зробили нормальну гідроізоляцію, то може виникнути така ситуація, що щоб ви туди не поклали, воно все одно відвалиться через руйнацію основи. Бо мокра цегла, вона буде руйнуватися від морозу. Тому питання надійності вашого оздоблення залежить від того, наскільки надійною ви зробили гідроізоляцію. Але я хочу звернути вашу увагу ще на один момент. Це доволі часта помилка, тому я звертаю вашу увагу. І так, праворуч у нас підвал. Ліворуч у нас якась конструкція, котра тримає ваше навантаження. Ми бачимо з вами, що у нас є присутній фундамент. Так от, по нормативах глибина фундаменту повинна бути нижче глибини промерзання. Якщо у нас глибина промерзання по нормативах від поверхні 1200, наприклад, так, то молодці. 1200 ось тут і 1200 ось тут. Ви це витримали? Оце у вас може бути на одному рівні з усім будинком. А воно повинно бути в даному випадку нижче. Тому що ви викопали ґрунт, і таким чином у вас глибина промерзання промерзання буде мати ось такий от контур. Зрозуміло? Для чого я це кажу? Це дуже часта помилка, із-за котрої потім морозне здимання цю стінку ламає. Руйнує. А ви сказали, що вона цегляна. А цегла не найкращий матеріал нижче рівня землі. І звісно, якщо б це була царська цегла з пісочком, тобто з низьким водопоглинанням, з високою міцністю, М200, там, то простий довше. Але якщо це наша сучасна звичайна керамічна цегла, ну, такі доволі стрьомне рішення, м'яко кажучи. Тому я в таких от речах завжди закладаю в проєкт з галиною бетони, ніякої цегли, бетони. І ось у вас повинна бути ось тут надійна гідроізоляція, котра має замкнутий контур. У вас по цьому контуру повинно бути додаткове утеплення для того, щоб не було морозного здимання. І тільки після того, як ви все це зробите, у вас буде триматися оздоблення. Якщо щось з цього ви не зробите, довго це служити нормально не буде. Воно почне руйнуватися із-за морозного здимання, із-за вологи. Так, зрозуміло?